Різдвяні богослужіння відбулися сьогодні в усіх регіонах України. На Волині, в Успенському Святогірському монастирі. На Різдво туди прибув голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук з дружиною Оксаною Марченко та нардеп Тарас Козак. Успенський Святогірський жіночий монастир відомий своєю історією та святинями, серед яких чудотворна ікона Божої Матері.